Вітаю вас, 17 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Справу колишнього депутата Рената Кузьміна, якого підозрюють у державній зраді, передали до суду. І під час слідства правоохоронці з'ясували, що народний обранець напередодні і після повномасштабного вторгнення Російської Федерації розміщував у ЗМІ пропагандистські матеріали на шкоду Україні. Зокрема, Ренат Кузьмін озвучував у своїх виступах повідомлення і в соцмережах, і на власному сайті ту інформацію, яка мала пропагандистський характер. На думку Державного бюро розслідувань, ця інформація могла зашкодити суверенітету, територіальній цілісності, недоторканності та безпеці нашої держави. Загрожує тепер йому до 15 років за ґратами. У межах досудового розслідування працівники ДБР встановили, що депутат напередодні та після початку повномасштабного вторгнення РФ розміщував у ЗМІ пропагандистські матеріали на шкоду Україні. Зокрема, починаючи з березня 2021 року та навіть після повномасштабного вторгнення Росії до України, Ренат Кузьмін озвучував у своїх виступах, повідомленнях у соціальних мережах та на власному сайті інформацію, яка мала пропагандистський характер. Дії обвинуваченого кваліфіковано за статтею державної зради. Передбачена статтею покарання – позбавлення волі до 15 років з конфіскацією майна. Служба безпеки України виявила зрадників серед працівників СБУ і співробітників зовнішньої розвідки та колишніх службовців Головного управління розвідки Міністерства оборони. Працівники спецслужб були агентами російської ФСБ і передавали до Росії інформацію про сили оборони України. Агентурна мережа з 5 осіб діяла на території кількох областей України. Зараз зрадники вже в слідчих ізоляторах. Деталі спецоперації розкаже Марта Шикула. Завдання, що сталося, це збір інформації про структурні підрозділи ГУРМО України. Це колишній працівник Головного управління розвідки Міноборони України. Після роботи у спецслужбі чоловік виконував не менш складну роботу. Зливав на Росію особисті дані військовослужбовців. Чоловік працював не сам, у команді було ще четверо. Чинні та колишні працівники спецслужб, а саме зовнішньої розвідки, ГУР та СБУ. Основним завданням цієї п'ятірки було передання агресору розвідданих про сили оборони та стратегічно важливі енергооб'єкти України. Співробітник СБУ розвідував для окупантів геолокації, фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. Також російський агент передавав до ФСБ секретну інформацію про особливості роботи і системи охорони Рівненської та Хмельницької АЕС. Розвідувати інформацію про АЕС доручили працівнику зовнішньої розвідки. Його завербували ще до повномасштабного вторгнення. Відтоді він збирав інформацію про місця базування українських військових і про канали переправлення іноземного озброєння в Україну. Для максимальної конспірації фігурант не надсилав інформацію телефоном. Він передавав розвідання до ФСБ через спільника, який виїжджав за кордон під виглядом волонтера і особисто звітував резиденту ворожої спецслужби. Особливо чутливу інформацію колишній розвідник передавав на флешці через контрабандистів з прикордонних районів України. Усі п'ятеро зрадників були агентами Кремля. Фігуранти тримали зв'язок з одним і тим самим куратором, співробітником ФСБ, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. За даними СБУ, ФСБ вербувала учасників групи, погрожуючи вбивством їхніх рідних. За кожне завдання виконавці отримували гроші від РФ. Один або два рази, десь приблизно $1000. И один раз мне на карточку скинули, гривна, да. Мне просто сказали, что вот у нас для тебя подарок, вот куда перечислить. Агентурну мережу військової контррозвідки ФСБ знешкодила Служба безпеки України. Зловмисників затримали у різних містах. Нині вони у слідчому ізоляторі, їм закидають державну зраду. Марта Шикула, 5 канал. Верховна Рада викликає голову Служби безпеки України на доповідь щодо прослуховування та незаконного стеження за журналістами-розслідувачами Бігос.Інфо. За це народні депутати проголосували під час сьогоднішнього засідання. До голосування в залі виступив і голова парламентського комітету зі свободи слова Ярослав Юрчишин. Він закликав Верховну Раду відреагувати на тиск журналістів. 5 лютого розслідувачі з'ясували, що за ними здійснювала незаконне стеження СБУ, а саме Департамент захисту національної державності. Також у Бігос.Інфо пропустили, що до встановлення техніки залучали і Департамент оперативно-технічного забезпечення СБУ. Ганна Рибалка розкаже про це більше.
Понад три десятки людей, купа оперативно-технічного обладнання для стеження, автомобілі під прикриттям. Операція, до якої залучали навіть дітей. Редакція «Бігус.Інфо» напередодні розповіла, з'ясувала, хто і як за ними стежив. Департамент захисту національної державності Служби безпеки України нагнав сюди 30 людей. Головний редактор Денис Бігус у годинному відео покроково розповідає про дні, коли департамент із гучною назвою «Захисту національної державності» у час війни стежив за журналістами. Щоб зібрати, бодай, якийсь компромат, бодай, на когось. Легенда – замовлення корпоративу, а насправді встановлювали жучки, прослушку і камери спостереження. Без санкцій суду, а відтак незаконно. Редакція підозрює, що приховані камери поставили у сауні та щонайменше 8 кімнатах. Також журналісти ідентифікували співробітника СБУ Ігоря Кравченка. Служба безпеки не відповіла на запитання журналістів щодо того, чи отримала вона ухвали суду на встановлення прихованої техніки в кімнатах і як матеріали телефонного прослуховування та відео з прихованих камер опинилися в публічному доступі. Гальмує біля редакційних машин. Вірогідно, саме тут і зараз він зробив ось це фото, яке потім використають у ролику. Як відомо, 31 січня зі Служби безпеки звільнили голову Департаменту захисту національної державності Романа Семенченка. У телефонній розмові з «Бігус.Інфо» він не спростовував причетність департаменту до цієї операції, кажуть розслідувачі. На якій підставі ви це робили? Від кого отримали наказ? Хто брав участь? Я вас перепрошую, я не уповноважений давати інтерв'ю. А в зв'язку з чим вас звільнили? Можете пояснити? Читайте. Мене ж звільнили, я ж не звільнився. Іспанським соромом назвав стеження силовиків за журналістами голова Комітету з питань свободи слова. Ярослав Юрчишин анонсував депутатські запити до правоохоронних органів. Вважає, доки справу розслідує сама ж СБУ, докази можуть бути знищені. Тому підслідність варто змінити. Насправді шалений сором. Офісу Генерального прокурора у Кримінально-процесуальному кодексі є можливість забрати справу в правоохоронної структури, яка може перебувати в конфлікті інтересу, і передати іншій правоохоронній структурі. Це би врятувало те, що матеріали, якими зараз володіє СБУ, не були знищені, а відповідно не ускладнили би головне завдання – це знайти замовників. Також голова профільного комітету закликав парламент заслухати звіти керівників Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора та Національної поліції про стан розслідування справ щодо атак на журналістів. Ми вже запланували слухання про стан свободи слова, відкриті з запрошенням правоохоронних органів, уповноваженого з прав людини, журналістів і медіаекспертів, але так виглядає, що колеги з медіаруху були праві, і ми маємо випадки з системним тиском на журналістів. Натомість у Службі безпеки України пов'язали стеження за журналістами з боротьбою з наркозлочинністю, згадавши, що протидія організованій наркозлочинності є одним з напрямів діяльності СБУ, а операторка «Бігус.Інфо» виявилася серед клієнтів наркодилерів. А ще повідомили про кадрові рішення всередині структури. У вівторок парламент проголосував за виклик голови Служби безпеки України Василя Малюка до Верховної Ради з доповіддю щодо прослуховування «Бігус.Інфо». Чільник спецслужби прокоментував. Моя позиція однозначна. Не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має СБУ під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби. І тих, хто бореться з ворогом всередині країни, і тих побратимів з СБУ, які віддають на полі бою своє життя заради України. За будь-які незаконні дії має бути покарання. Цікава була їхня позиція, що стежили за нібито наркоділером, але відкрили справу про незаконне стеження. Друзі, це називається, перепрошую, роздвоєння особистості. Тобто, якщо ви стежили законно, то тоді чого ви відкриваєте справу про незаконне стеження? Крім СБУ, незаконне стеження за журналістами розслідує і Нацполіція. Я був викликаний в якості свідка по тому, що відбувалося в той день, напередодні, як ми робили наше вчорашнє розслідування. Це ганебно, тут єдине слово, це ганебно. Те, що відбувається,
робить суттєво гірше Україні як державі. Робота медіа і свобода слова для наших західних партнерів – це одна з ключових речей. Журналістам вдалося вивести працівників СБУ на чисту воду за 3 тижні. 16 січня на сумнівному маловідомому ютуб-каналі з'явилося провокативне відео, де працівники редакції «Бігус.Інфо» нібито вживають наркотики. Згодом цих людей звільнили. Водночас дотепер було невідомо, хто і за чиєю вказівкою стежив за медійниками. Останнє запитання досі без відповіді. Найімовірніше, ми ніколи в житті не зможемо довести, хто це був, якщо ця людина сама не вийде і не скаже, що це зробив я. З іншого боку, і Денис це озвучував у вчорашньому нашому відео, це настільки малий проміжок людей, які міг би це зробити, що ну тут і без слів насправді все очевидно. Ну хто може давати вказівки Службі безпеки України? Ну давайте порахуємо на пальцях однієї руки. Ганна Рибалка, 5 канал. Як стало відомо пізніше, справу щодо стеження за журналістами «Бігус.Інфо» передали тепер до Державного бюро розслідувань. Офіс генерального прокурора доручив слідчим ДБР здійснювати досудове розслідування в кримінальному провадженні, розпочатому за заявою представника редакції щодо незаконного встановлення та використання спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації у приміщенні заміського комплексу на території Київської області. Шевченківський райсуд Києва розглядає клопотання про продовження строку тримання під вартою розвідника Романа Червінського. Також сторона захисту подала 2 клопотання проти прокурора Гаврищука. За їх словами, прокурор є упередженим щодо Червінського і не має повноважень, щоб брати участь у кримінальному провадженні. П'ятий канал транслює наживо засідання на Фейсбуці нашому, на Ютубі. Підписуйтесь на наші соцмережі і точно нічого не прогавите. Повістки через Дію не надсилатимуться. Також онлайн виборів там не передбачається. Натомість у застосунку з'явиться послуга онлайн шлюбу. І про це заявив в етері телемарафону міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Да, ну не планується не повісток, не виборів. Ми плануємо запустити в найближчий час онлайн шлюб. Можна буде просто одружитися в Дії по відео, і це буде так також досить технологічно. І я не буду робити спойлери, але там буде багато цікавих елементів цього процесу. І це буде унікальне також для всього світу. І це дозволить нашим військовим також одружуватися на, по суті, на дистанції. І це також така важливий крок. 2 людей поранені через атаку росіян по Марганцю. Повідомив про це очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. По обіді ворог вгатив по місту дроном камікадзе. Пораненого чоловіка ушпиталили, жінці надали допомогу на місці. Через атаку пошкоджені 4 приватні будинки та авто. Від російського обстрілу загинуло 2-місячне немовля на Харківщині. Близько 2:30 ранку росіяни вдарили по центру Золочева. 2 ракети протиповітряного комплексу С-300 зруйнували готель, де перебували люди. З-під завалів вдалося врятувати 3 жінок, серед яких мама немовляти. Постраждалі зараз у лікарні. Від ранку у Золочеві місцеві мешканці прибирають наслідки російської атаки. 2 ракети влучили просто в середмісті, потрощили крамниці та будинки. Тут була моя младша сестра і парень, якраз вони ночували цих хлопців, тому вони трохи пострадали. Ну тож, всі в шокі. Були магазини, це сімейне насіння, один, другий. Це ремонт взуття. Тут був магазин дитячого одягу і кафе. І готель. Не було тут нічого. Цеглини на цеглині не залишили вибухи від готелю пана Анатолія. На місці влучання величезна вирва і будівельне сміття навколо. 2:20 прокинувся першого вибуху і подивився вікно. Ми тут живемо недалеко, на 2-му поверсі. І зразу ж другий. Відкрив камери, а вони не працюють. А потім через 15 хвилин вже хтось в інтернеті сказав, що там у нас магазин був це по 3. Що дівчата, у вас роботи немає. І то я через 5 хвилин був тут, ну а вже що? На перших поверхах зруйнованої будівлі були крамнички. На останньому – гостьові кімнати, де жили люди. Постраждалих діставали рятувальники з-під завалів протягом ночі. До СНСникам допомагали поліцейські та місцеві жителі. За допомогою ДСНСників, працівників поліції, ми півночі витягували, шукали. На жаль, одне немовля загинуло 2 місяці, і 3 жіночки знаходяться
госпіталізовані в медичних закладах. Серед ушпиталених мати загиблої дитини. Вона в стані середньої тяжкості. Ще дві жінки з переломами кінцівок зараз під наглядом медиків. На місці влучання тривають аварійні роботи. Оксана Чепуренко, Харківська область, 5 канал. На Херсонщині минулої доби загинули 5 людей і ще одна постраждала. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Прокузін, напередодні ворог здійснив 16 обстрілів. Націлив понад 180 снарядів на Херсонщину. Вночі під ударами був сам Херсон. Російська армія атакувала житлові квартали міста. Від влучання зайнялася господарча споруда. Збройні сили України щодня мінують кордон на півночі нашої держави. Вони зміцнюють оборонні рубежі і позиції. Лише цього тижня заклали 3,5 тисячі протитанкових мін. Вирили 5 тисяч траншей. Про це повідомив командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Збройні сили України обладнують польову фортифікацію, а обласні військові адміністрації, маючи можливості, укладають бетонні споруди та виконують інші завдання. Все робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Слід зазначити, що на хлопців, які зараз є, всі оборонні рубежі підготовлені. Знищення катера «Івановець» вплине на командування та управління Чорноморським флотом Російської Федерації, так вважає британська розвідка. Там припускають, Росії, можливо, доведеться переоцінити свою маневреність поблизу Західного Криму. У Міноборони Британії зазначили, що катер був оснащений складною системою зв'язку, яка дозволяла обмінюватися даними з іншими кораблями, з гелікоптерами, патрульними літаками, зокрема, надавати їм координати для наведення ракет. Надводні дрони успішно завдали удару по російському катеру і, найімовірніше, потопили його, підсумували у Лондоні. Водночас наголошують, що російський флот все ще здатен завдавати ударів на великій відстані, здійснювати патрулювання і надавати підтримку наземним військам. Сили спеціальних операцій Збройних сил України підірвали важливі об'єкти росіян біля узбережжя Криму. Там було обладнання окупантів, яке збільшує дальність та радіус роботи іранського безпілотника «Мохаджер-6». А цим дроном росіяни розвідують південь України для подальших ударів шахедами. Також військові 73-го морського центру Сил спеціальних операцій знищили радіолокаційну станцію виявлення надводних об'єктів «Ніва-Бе». Завдяки спецоперації «Цитадель» військові успішно позбавили загарбників техніки і зменшили можливості росіян у Чорному морі. Збройні сили ліквідували ще понад 1000 окупантів за минулу добу, повідомляє про це Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні втрати росіян за увесь час повномасштабної війни перевищують вже 390,5 тисяч. По техніці напередодні знищено 17 ворожих танків і 35 бойових броньованих машин. Поменшало й ворожих артилерійських систем за добу на 18 одиниць. Не працює в росіян також один засіб протиповітряної оборони. Не дорахувалися в автотехніці 41 одиниці росіяни і також втратили 10 одиниць спецтехніки. Майстер-класи, які рятують життя у Кропивницькому, проводять курси до медичної допомоги для цивільних. Ці тренінги безоплатні і взяти участь можуть всі охочі. Чого навчають, дізнавався Володимир Іванченко. Переконатися, що потерпілий дихає і при свідомості – найперше, що має зробити той, хто хоче допомогти. Цього на своїх тренінгах вчить пані Олена – сертифікована інструкторка з тактичної медицини. Масаж серця – наступний етап. Норма – 30 натискань за один підхід. Тобто це буде 1-2 сантиметри однією рукою. А ось маленькій дитинці – це буде пальчики. От пальчиками це буде достатньо. Маленькій дитині ми не будемо, так ми точно її зламаємо. Далі, за легендою навчання, у потерпілого виявляють сильну кровотечу. Маніпуляції здійснюють у стерильних рукавицях, щоб не занести інфекцію. Ми починаємо з шиї. Взяли знизу, притисли чисто, пахви, чисто. Чисто і пах. Ми чоловіка покладемо зараз. Пах. Тобто узлові кровотечі. Пах, шия і, тобто у нас судини, це ті місця, де судини виходять, крупні судини, дуже близько. Шия, пах і пахви, узлові кровотечі. Для зупинки сильних кровотеч найкраще користуватися турнікетом, розповідає інструкторка. Встигнути накласти за 40 секунд, інакше поранений може знепритомніти, а за 3 хвилини стекти кров'ю і померти. Мені його треба затягнути таким чином, щоб він не пішов під паху пластиковий воротник.
Саме перше на турній кіті треба що зробити, це максимально затягнути і заклеїти ліпучку, так, щоб від нього не проходили пальці. Тобто максимально високо і щільно. А ось тепер ми беремо оцей кінець, проводимо його і робимо таку восьмірочку на воротки. Тобто фіксуємо. Чому біла стрічечка, запускаємо обратно, чому біла стрічечка називається фіксуючою? Тому що ми кінець турнікета прифіксовуємо. Учасниці тренінгу повторюють за інструкторкою кожен рух. Утім, правильно накласти турнікет із першого разу вдається не всім. Що означає, що у вас рука посиніла? Ви перекрили вену, але не перекрили артерію. Кров приходить, але не уходить. Це неправильно накладений турнікет. Пані Інна дослухається до порад інструкторки. Каже, прийшла на тренінг, щоб на практиці закріпити шкільні знання. Начебто з одного боку й думаю, що ти щось пам'ятаєш, ще там з уроків там ОБЖ і так далі, але все одно воно з часом забувається. І я думаю, що це дуже важливі знання, тому що якась небезпечна ситуація може статися будь-коли. Зараз в нас війна, і люди мають бути готовими навіть до того, що їх можуть мобілізувати, і ці знання потрібно знати обов'язково, як і чоловікам, так і жінкам. Я думаю, для мене найстрашніше ситуація в тому, що я не зможу допомогти. Ці навички мають опановувати всі, і щоб це преподавалося навіть і дітям у школі. Базових навичок, які бережуть життя, пані Олена навчає цивільних від перших місяців повномасштабного вторгнення. Каже, опанувати такі вміння зараз має кожен. Коли в суспільстві 10% людей вміють надавати допомогу, смертність навіть в цивільних умовах, в умовах не під час вторгнення, да, знижується рівень смертності. А зараз це дуже важлива навичка, тому чим більше курсів ви отримуєте, тим більше вас відкладається і руки запам'ятовують і щось згадають в критичній ситуації. Тренінг тривав 4 години. Щоб вдосконалити майстерність, інструкторка радить цивільним проходити медичні практикуми щомісяця. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. У неї онкологічне захворювання, а він у полоні. Історія подружжя Ольги і Руслана Куртмалаєвих облетіла соцмережі. Дівчина бореться з хворобою вже 3 роки, а її чоловік від весни 22-го у полоні росіян. Чи вони зможуть коли-небудь побачитись? Бо попри хворобу, разом з подругою дівчина ходить на акції заради повернення полонених. Більше про цю зворушливу історію у матеріалі Олександра Карамушки. Олю до Національного наукового центру радіаційної медицини майже щоразу супроводжує її подруга Настя. У цьому медичному закладі дівчина проходить курс хіміотерапії. В Олі дуже сильний характер, не дивлячись на те, що вона бліє, вона тримається з нами на рівні. Вона ще може дати в групі дівчатам такого причухана, разом всіх зібрати, організувати мітинг. Дівчата родом із Бердянська, дружать родинами. Їхні чоловіки – військові. Артур Шкеу та Руслан Куртмалаєв разом боронили Маріуполь, захищали Азовсталь та комбінат імені Ілліча. Потрапили у полон. Там перебувають майже 2 роки. А Настя та Оля ходять на мітинги і закликають владу повернути додому чоловіків. Наша влада з нами зустрічається. Ми ходимо стабільно в координаційний штаб. З нами розмовляють, проводять бесіди, говорять, що вони намагаються звільнити, що вони пам'ятають за кожного. Але за 13 місяців не обміняли жодного бійця 501-го батальйону. Це світлина з акції протесту. Оля стоїть із плакатом, на якому напис «У мене рак, а мій чоловік в полоні». Скажіть, ми колись побачимось у дівчини онкозахворювання 4-ї стадії. У Олечки лімфома Ходжкіна, 4-та стадія. Діагностували ми її, не діагностована вона була давно, просто Олечка, якийсь час не отримувала лікування, і з вересня місяця вона знаходиться у нас на лікуванні. Не дивлячись на таку тяжку ситуацію, яка склалася в мене, тяжкий такий діагноз, тут дуже класний колектив, я їх просто всіх обожнюю. Давайте я вам покажу свою палату. У цій палаті Оля пройшла 10 курсів хіміотерапії. Діагноз встановили 3 роки тому.
Хвороба прогресує. Їй ускладнила пережита окупація в Бердянську. 4 місяці Оля і Настя ховалися у підвалах. Їхнє життя було під загрозою, оскільки окупанти могли дізнатися, що вони дружини військових. Ще в Бердянську дівчата отримали звістку про полон чоловіків. Ми побачили на російських інтернет-ресурсах, телеграм-каналах відео, що весь батальйон мого чоловіка захоплений в полон. Десь в травні місяці був лист від нього. І в жовтні місяці він мені зателефонував. На 5 хвилин у нас була змога побачитись по відеодзвінку. Після Оленівки потрапили в Таганрог. І з Таганрогу Артур мені написав 2 листа. Воно мені прийшло через 3 місяці. От, і в листі було написано, що він мене дуже кохає, що він мене дуже чекає, що хоче мене побачити, що він вірить, що його обміняють. Оля та Настя в Києві 1,5 року. У червні 22-го евакуювалися до Запоріжжя, а потім у столицю. Мріють про час, коли Руслан та Артур знову будуть поряд. А коли в мене була друга стадія, я прийшла в координаційний штаб, поклала свої документи. Ну, типу, сказав, у мене там рак, ну, і, ну, так, знаєте, заміж прочим. От. І займалася усім батальйоном свого чоловіка. І на даний час я займаюся також усім батальйоном, але я дуже прошу звільнити в першу чергову, бо я вважаю, що з таким захворюванням я маю на це право, щоб його першочергове звільнили, тому що розумієте, що в мене просто нікого немає. Дівчина мріє відкрити салон краси, а разом із чоловіком планують про 3 синів. У мене є сумка зібрана на обмін, це його речі, і вона прямо стоїть вдома складена разом з рюкзаком, там є все, що йому потрібно. І я, ну знаєте, просто найсумніше в цьому всьому, що я її перескладаю по сезонах. Я дістаю зимні речі, кладу весняні, дістаю весняні, кладу літні. І ось так от. Кожні 3 місяці. На початку 2024 року в російському полоні перебувають близько 3,5 тисяч військових ЗСУ. З них 2 тисячі – це оборонці Азовсталі. Оля користується моментом, розвертається до Руслана з надією, що він її таки почує. Дуже за тобою сумую, дуже сильно тебе люблю. Я роблю все можливе для того, щоб ти якнайшвидше був вдома. Мені дуже тобі не вистачає твоєї підтримки. Я сподіваюся, що ти вже скоро повернешся. Олександр Карамушка, Орест Пона, 5 канал. Переробка нафти в Росії скоротилася через атаки дронів. Такого висновку дійшла агенція Bloomberg. Падіння за минулий тиждень значне. Щоденно Росія втрачає щонайменше 135 тисяч барелів. Через дронові атаки призупинили роботу 2 великих підприємства, а саме «Новатек» на узбережжі Балтійського моря і нафтопереробний завод в Туапсе. Потужності переробного заводу в Волгограді, ймовірно, теж будуть обмежені. Минулими вихідними підприємство зазнало атаки безпілотників. На території спалахнула величезна пожежа. Від перебоїв з обробкою нафти потерпає і військо окупантів, бо скоротилися поставки бензину і на внутрішній ринок. Естонія висилає з країни проросійського главу Православної церкви Московського патріархату митрополиту Таллінському і всія Естонії Євгенію не продовжили посвідку на проживання. Термін дії попередньо спливає. Рішення ухвалив департамент поліції та охорони кордону країни. Пояснили це тим, що московський єрарх становить загрозу національній безпеці Естонії. Митрополит Євгеній в миру Рішетніков підтримує загарбницьку війну Росії проти України. Неодноразово висловлював свою позицію під час публічних виступів. Від початку повномасштабного вторгнення постійно навідувався на килим до Москви. Останні півроку взагалі проживає в Росії. В турецькому Стамбулі теракт поблизу будівлі суду. Інцидент стався близько 11-ї в районі Чаглаян. 2 нападників обстріляли поліцейський блокпост. Через стрілянину 1 людина загинула, а 5 були поранені. Серед них 3 поліцейських. 2 терористів ліквідували правоохоронці. Їхні імена поки що не встановлені. Відомо, що це були чоловік і жінка. Ще одного нападника затримали з тяжкими пораненнями. За даними слідства, терористи належали до революційної народно-визвольної партії. Це радикальна ліва організація. Туреччина, Європейський Союз, Сполучені Штати визнають її як терористичну.
Спочатку стався напад всередині будівлі. Одного правоохоронця поранили. Його доправили до відділку поліції у приміщенні суду. Потім стався ще один напад на вулиці. Я думаю, що це теракт. Двох терористів застрелили на місці. Всі панікували, було досить напружено. Люди лягли на землю, а згодом приїхала поліція та прокуратура. Перші виплати від Євросоюзу Україна отримає вже в березні, розповіла про це очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Конкретні суми вона не називає. Зі свого боку, український уряд розраховує на підтримку в 5 мільярдів євро. Програму допомоги ЄС зумів затвердити з другої спроби. Угорщина блокувала пропозицію. Виплати розраховані на 4 роки. Загалом йдеться про 50 мільярдів євро. Але транші не гарантовані. Київ отримуватиме кошти лише за дотримання певних вимог. Зокрема, забезпечення верховенства права, багатопартійності, прав людини та особливо представників нацменшин. Поступ України будуть щороку оцінювати, а за 2 роки програму взагалі можуть докорінно переглянути. Неочікувано стала улюбленицею мільйонів. Виконавицю пісень жестовою мовою Катерина Заботкіна підірвала соцмережі українців під час національного відбору на Євробачення. Не минулось, правда, і без критики від людей з вадами слуху, які цей переклад не змогли зрозуміти. Більше розкаже Каріна Шевченко. Відчуваю там ні улюбленицею мільйонів, ні зіркою. Хоча підірвала усі соцмережі, Катерина Заботкіна – виконавиця пісень жестовою мовою, яка полюбилася мільйонам українців після національного добору на Євробачення. Це було неймовірно. Навіть деколи цікавіше було дивитись на неї, ніж на шоу. Де голосувати за перекладачку? Така крута енергетика – просто зірка Євробачення. Така популярність для дівчини виявилася несподіванкою. Мета у Катерини була геть іншою. Перше – зробити українську музику для людей з порушеннями слуху більш доступною, тому що зараз вона настільки різноманітна, вона настільки на будь-який смак. Ну і друга мета – це, звісно, популяризація жестової мови. І, як я вважаю, ця мета була досягнута. Відбиватися від фанатів довелося навіть батькам Катерини. Моїй мамі там десь навіть в коментарях написала, вона виклала пост, що ось це моя донька. Їй в коментарях почали писати, а докажіть, що це ваша донька. Я теж можу сказати, що це моя донька. Катерина самоучка. Вже 4 роки виконує пісні жестовою мовою на шоу та концертах. До нацвідбору готувалася разом із фахівцями з перекладу жестової мови. Підготовка була складною і тривалою. Щоденні репетиції та ще й робота. Зранку прокидаєшся о 6:00, там 2 години я щось репетирувала. Їду по дорозі в метро, по буквам показую, там якісь складні слова репетирую, люди теж так дивилися. Ввечері теж буквально поки не засинаєш. Коли ти вже виконуєш пісню в прямому ефірі жестової мови, в тебе є там долі секунди, щоб зорієнтуватися і це показувати. А так, звісно, перед самим Євробаченням кожна пісня переслуховувалась сотні тисяч разів. Але захоплюються виконанням Катерини люди, які чули пісні в оригіналі. А от серед тих, хто має порушення слуху, були й такі, хто не зрозумів. Я сама глуха, не розумію її жестової мови. Я в шоці, вибачте, нічого не розумію її жестової мови. Я, як слабочуюча людина, не розумію її зовсім, якщо не слухати разом з музикою. В українському товаристві глухих вважають, що пісні, перекладені жестовою мовою на Євробаченні, виконані на аматорському рівні. Так, це було шоу, яке дуже сподобалося аудиторії людей, які чують. Але це не зайшло людям, які мають знижений слух або зовсім не чують і користуються жестовою мовою. Тому що це насправді не був професійний переклад, який міг бути, якби його здійснювали досвідчені перекладачі жестовою мовою. Катерина пояснює, виконання жестовою мовою – це показати зміст пісні. Не передати кальковане кожне слово в слово, адже буває так, що тексти пісень не...
там слова деякі використовуються для пишності, для рими. Вони не завжди відображають саме сенс того, що хотів сказати автор. Пісні англійською мовою. Тобто це взагалі був подвійний переклад. Я перекладала пісню з англійської українською мовою і потім українською жестовою мовою. Звісно, сенс і переклад він міг відрізнятися. Я навіть коли проспівувала деякі англомовні пісні, я проговорювала спеціально українською мовою, щоб був краще доступний цей сенс. Катерина визнає критику на свою адресу та каже, що далі буде працювати над своїм виконанням. Спілкувалася з нечуючими людьми, з перекладачами, які казали, що, звісно, ще є куди рости. В Україні під час добору на Євробачення перекладу жестовою мовою раніше не було. Тому це перший крок до доступності музичного контенту людям із порушеннями слуху. Каріна Шевченко, Олексій Іванченков, «5 канал». В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з «5-м» далі. Ми за хвилиночку повернемось до розмовних студій. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві. І в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!